Сьогодні на мікрорайоні Сонячний біля звалища місцеві знайшли трупи собак. Неподалік біля гаражів виявили ще декількох мертвих цуценят. Хто розправився з тваринами, з'ясовує поліція. 10 березня до поліції надійшло повідомлення про те, що в Саксаганському районі громадяни виявили трупи собак. На місці була поліція, вказаний факт зареєстрували у порядку, передбаченим чинним законодавством. Проводиться перевірка, після чого буде прийнято законне рішення.